Я маю тут не право. Я маю право робити депутатську роботу, і я розумію, не відновлюється. Я займаюся питанням, вивченням цих питань. Я все роботу роблю. Давайте не будемо давати тобою виясняти. Знаєш, бути молодим і дерзким – це одно, воно трошечки двоє. Ну, я ж не люблю, я ж не кількість, я ж не заламую руки. Але є питання, які треба вирішити. Хочеться тобі чи мені, чи не хочеться. Може, мені теж не хочеться зустрічатися, але ж це таке, ну, в мене такого нема, тому що. Доброго дня всім. Я думаю, ми будемо чекати всіх присутніх в зв'язку із рядом причин, які... Добрий день. Дивіться, в зв'язку із рядом причин, які передували, можливо, завтра Валерій Лініч оголосив від імені рідного міста про те, що завтра не може бути присутні депутати в зв'язку з тим, що, ви знаєте, всі на кого не впадали час. Борисенка, який помер, значить, і плюс до всього, що не відбулися вчасно комісії, по причинах тих, що на сьогоднішній день, наприклад, я знаю, що і Сурков сьогодні останній день закриває лікарняний, і тут не був задіяний на цьому. Не відбулася бюджетна комісія, як би там не було, значить, я вважаю, що все-таки профільні комісії повинні засідати, повинні виносити, вивчати питання для того, щоб безпроблемно винести їх на сесію. Я так думаю, так само ми будемо працювати питання і земельні, і є домовленість про те, що ми сьогодні засідання комісії переносимо. Сесію ми переносимо з завтрашнього дня на п'ятницю слідуючу. Я думаю, що моє оголошення, розпорядження ви почитаєте у цьому. Значить, а комісію, Роман Миколаївич, я прошу, значить, я не чіпляюся за муку закону, я не чіпляюся за регламент чи що, але чисто навіть по-людськи, давайте ми її проведемо вівторок, середа, останній день, щоб комісії у нас ці пройшли, ті, які не пройшли бюджетне земельне, для того, щоб можливо було попрацювати і підготувати всі матеріали, які повинні бути на сесії. Є якісь у вас питання? Так, я просто оголосила про те, що ми сесію... Якщо чисто по-людськи, я от розумію, якщо брати чи не брати букву закону, наприклад, вчасно чи невчасно комісію проводимо, то давайте не будемо про регламент, тому що регламент до підготовки комісії порушили не ми, а ваша сторона, і ми його зараз чекати не будемо разом із людьми. Ми діємо згідно регламенту і будемо діяти до регламенту. Відносно порядку денного, дійсно, мною головою комісії було опрацьовано питання земельні, які були запропоновані селищною радою. Із цих питань, які б не суперечили, мабуть, нікому, я сформував 68 питань. Це дійсно, які були б безболісні, мабуть, потрібно було прийняти це і затвердження, і надання, і тому подібне. Це ті питання, які дійсно не було б ніякої суперечливості по нашій фракції. Тобто, що ми в фракції обговорювали це все. Якщо ми беремо відносно роботи, що наголошували, що молодий і тому подібно, я свою роботу роблю відносно. Я їжджу на округи і спілкуюся з людьми. І хотілося б, звичайно, щоб і на це звертали і ви увагу. Коли до вас звертаються люди, от, наприклад, виникла ситуація по Богданівці. До вас люди зверталися із листом? З листом Богданівки. Я ж не думаю, що кожного дня до вас із листом надходять листи з Богданівки. Бачите, вас спеціалісти знають. Тут є проблема. До вас надійшов цей лист. В проєктах рішень ніхто не розібрався і ніхто не на сайті він як є, так і є. Тобто, якби не сталося сьогодні точної ситуації, комісію провели, проголосували, і фактично рішення сесії, яке було проведено Богданівською сільською радою, воно б не мало б ніякої ціни. Там дійсно, що рішення Богданівської сільської ради були надані дозвола людям на городи. По яких причинах? Ну, я з людьми їздив, з людьми проводив прийоми, спілкувалися, вони мене запросили.
Дійсно, по якихось причинах ці проекти рішення вони тут у нас не проходять. Чому так? Потрібно розібратися. І прохання до вас, ви з тим вернулися, розберіться, чому воно не проходить, чому там все одно всі проекти розроблені, чому вони не затверджуються, чому вони до сесії не доходять. Це перший пункт. А ми, як ви от провели, якби я б не сидів, би не опрацював усі питання, які нам надає домовий відділ чи селищна рада, ми б їх пропустили. Друге питання. Ви ж, мабуть, прекрасно знаєте, приватне сільськогосподарське підприємство «Селянська спілка Криворуцька». Ви знаєте ж прекрасно цю організацію. І тепер би я хотів би звернутися до вас, як до селищного голови, щоб ви чи провели службове розслідування, чи відповідно посадова особа понесла якусь відповідальність за це. Тому що це для депутатів чисто підстава. От рішення вже прийняті, да, і вони є незатверджені по ПСП Криворуцька. Вже є, і вони звертаються листом про те, що в них є правоохоронні документи на дану земельну ділянку. А ми ігноруємо і на цю сесію знову ж таки йде вже затвердження. А потім кого будуть? Депутати служать, депутатів посадять цього. Ну для чого це робити? А потім, мало того, до мене приїжджають і говорять. Так ви розумієте, нам сказали, що це голова земельної комісії не хоче включати наші питання. В порядку денному в мене вони включені. Я вам можу показати, ПСП Криворуцька, воно все включить. Я вам ці листи передаю, і в мене до вас прохання, опрацюйте. І по цьому, якщо хтось із працівників поліції, калазні, то повинна бути відповідно відповідати. Значить, давайте, Роман Миколайович, не переходьте границі. Я границі не переходжу. Сама знаю, кого мені не наказувати, і я знаю, як працюють мої депутати. Я хорошо, що ви робите депутатську роботу, мені хотілося вас ще побачити як депутата в наданні допомоги у Біляках, коли Терцен працював і хотів зробити і доробляє те, що ще було не зроблено. Ну то таке. Значить, давайте так. Все, в принципі, зрозуміло. Ми врахуємо обов'язково і, мабуть, ми будемо розбиратися. За це я дам пояснення вам пізніше. Значить, на сьогоднішній день я хочу вам всім подякувати і ще раз сказати, що сесія переноситься з завтрашнього дня на п'ятницю наступну. Я подивіться, яке це число. П'ятниця, яке число? П'яте. Точно п'яте. На п'ятницю п'яте число о 9-й годині. Значить, комісії, я звертаюся до Романа Миколаївича, давайте, будь ласка, чи вівторок, чи середа останній день, назначайте, який день, давайте будемо розбиратися по кожному тому, що ви винесли, давайте будемо дивитися по тих питаннях, які ще можна довключати, ті, які були на сайті в порядку денному. І я думаю, що ми обов'язково з вами дійдемо до спільної загальної думки через те, що дуже довго ми не розглядаємо земельні питання, а за цим стоять люди. На сьогоднішній день, якщо говорити, то 1360 людей чекають наших рішень. Це і огороди, це і затвердження, і багато іншого. Тому я всім вам дякую, хочу побажати вам гарного дня і до зустрічі.